Слава нації, шановний пасло. Починаємо нашу сьогоднішню розмову з надзвичайно трагічної події. Загинув видатний український діяч, без сумніву, видатний. Тільки ми починаємо усвідомлювати відхід наших великих, коли вони реально йдуть з того життя. Микола Коханівський, він очолював батальйон організації українських націоналістів, воював від 2014 року, захищав Донецьке литовище. І загинув в окопі в окопі, захищаючи Харківщину. Це надзвичайна втрата для України. Словом, я мала щастя познайомитися з Миколою в притул зовсім недавно, але залишилося колосальне світло від спілкування з ним. Наше завдання вижити і відімстити за наших полеглих героїв. А моя сьогоднішня бесіда. Про вбивство мови. Про вбивство української мови, тому що той закон про англізацію, який ухвалено 4 червня 2024 року, це абсолютний і повний підрив державного статусу української мови. Цей законопроєкт підписав Стефанчук, але ще не підписав його Зеленський, тому не можу його стягнути із відповідної сторінки Верховної Ради. Але із засобів масової інформації можу мати уявлення про те, які там сталися зміни, порівняно з тим, що я аналізувала вам кілька місяців, здається, тому ви можете подивитися це наше відео про англіїзацію. Бо знаходяться такі коментувальники, які кажуть, що Фаріон продала свою мовчанку за закон про англійську мову, тим, що її поновили на роботі. У Львівській політехніці є такі смішні малесенькі комашки, які ось щось таке виплітають. Тому сьогодні я зверну увагу не стільки на суть цього закону, хоч, звісно, і наголошу на тих три основні царини, де вибито повністю державний статус української мови, але наголошу на тому, як голосували депутати Верховної Ради, тому що всі ці закони, які ми ухвалюємо, вони мають персональний характер. Це маємо пам'ятати. Тобто, це не якийсь колективний розум робить у Верховній Раді, а кожна людина відповідальна за те, що вона голосує, так само, як кожен з вас відповідальний за того, кого він приводить до влади, кого він привів до влади в 2014 році, кого він привів до влади в 2019 році. Отже, скільки голосів віддали за цей закон, що підриває державний статус української мови? Тобто, наш закон про функціонування української мови можна спалити на великому вогнищі? Звісно, що ви не почуєте жодної критики від уповноваженого з мов цього Тараса Кременя? Він абсолютно не зреагував до моє звернення щодо дискримінації моєї без коментарів. Так. Так, от, закон називається у нашому законі про функціонування української мови. Лише вам нагадаю, зазначено, що українська мова, як єдина державна мова, виконує функції мови міжетнічного спілкування. А тепер нам пропонують в Україні ще одну мову міжетнічного спілкування. І написано у нашому законі, який тепер абсолютно вже не важить і не працює, є гарантію захисту прав людини для кожного українського громадянина, незалежно від його етнічного походження, а також є фактором єдності і національної безпеки України. Тобто фактором єдності і фактором національної безпеки України не може бути чужа мова для того, щоб українська мова не запанувала повсюдно і не стала мовою з абсолютним пріоритетом. Власне, запроваджену і англійською мову. Колись так запроваджували есперанто. Потім тупо завели московську мову. Перед тим так запроваджували болгарську, ще запроваджували так само грецьку, ще запроваджували латинську, польську і так далі. В результаті ми не мали держави від 14 століття, і ця відсутність державності сьогодні дається взнаки, коли насправді ми не є вільні на рівні свого менталітету. Звідси нам так складно із цією війною. Отже, скільки депутатів проголосували насправді за підрив державного статусу української мови, таких назбиралося у Верховній Раді 236 голосів. 236 голосів. Нагадаю, що більшість це 226, тобто 10 Десять голосочків хтось підкинув, щоб цей закон набув чинності. Ганебний закон, який не діє в жодній країні Європейської Унії, хоч нам розповідають про те, що якщо ми хочемо інтегруватися до європейської унії, ми маємо знати англійську мову. А запитання: а Великобританія входить до Європейської Унії? Ні, Великобританія вийшла з Європейської унії. То котра з тих країн, яка належить до Європейської Унії, за державну має англійську мову. Може, назвете мені цю державу? Тобто це абсолютно дурниця, і про це свідчить навіть висновок юридичного управління Верховної Ради, про що я вам скажу глибше на превелике щастя, ще не перевелися правники доконечно. Ще не перевелися. Отже, хто як голосував? І на основі цього ми з вами робимо дуже зробимо дуже поважний політичний висновок, і це буде свідчити про те, в якому напрямку рухається наша країна, і як мислять ті. Які обирають тих, які потім за таке нікчемство голосують, отже, показовим, абсолютно показовим, демонстративним і просто маніфестаційним є голосування за цей закон, тобто за англіїзацію. Розумій, за усунення української мови з державної сфери з освітньої сфери і з культурної, але в першу чергу з державно-освітньої, тому що це визначальні царини. А далі вже йде культурна і все решта. Отже, дуже гарна вийшла спайка. Таких політичних проєктів їх назвати політичними партіями складно. Політичні партії це ті конструкти, які базуються на ідеологічних цінностях. Ну, наприклад, нацдеми, наприклад, соціал-демократи, наприклад, консерватори і так далі. А в нас це якісь фантики олігархічні з позлітками і зі своїми індивідуальними інтересами. І кожна ця малесенька позліточка має якогось свого пана, який за ниточки рухає і керує тими стовпами, яких наші прекрасні. Виборці завели до парламенту. Тобто у голосуванні за цей закон про англізацію, тобто за підрив державного статусу української мови, ми маємо спайку таких політичних проєктів: Слуги народу, платформа за життя та мир, голос, довіра, відновлення України, за майбутнє, позафракційні. Тобто, саме ось це болото, інакше я назвати їх не можу, це реально болото або люди з українською свідомістю проголосували за англізацію. Зараз конкретизую. Отже, якщо ми маємо слух народу, очевидно, якихось чужих народів. Тому що якщо ти служиш своєму народові, ти не будеш голосувати за чужу мову у своїй державі. Значить, це не їхня держава. Слуг народу є 235 депутатів. Так, Вони багато чого втратили, вони мали монобільшість, тепер і не мають. 235 депутатів. Отже, серед них 176 депутатів проголосували за державний статус англійської мови всупереч державному статусу української мови. 11 утрималися, 23 не голосували. Тобто наші депутати настільки безвідповідально ставляться до своїх обов'язків голосування, що вони можуть просто не голосувати. І це зараховується як не голосування. Ну, замість того, щоб штрафувати відразу їх за те, що вони мають проблеми зі світоглядом, з цінностями, і, і позбавляти їх мандату, хай йдуть краще, миють чоботи нашим святим воїнам. Далі, унікальна політична сила, яка в повному коїтусі злилася і зі слугами народу, платформа за життя та мир. Ви розумієте, що платформа за життя та мир це ОПЗЖ, ОПЗЖ. Тобто від перейменування Ригів нічого не змінюється. Риги зостаються. А оскільки слуги народів це жовтенята і, пере... і піонери Ригів, то, то абсолютно логічно, що слуги народу і платформа за життя проголосували. Одностайно за англіїзацію. І якщо тих ригів у нас в парламенті 22 істоти, так, то 12 з них проголосувало за, неабияк докинувши е, слугам. Потім у нас є ще якась дивна, дивна партійка чи як їх там ще назвати, секта якась, називається за майбутнє. Ви висуваєте, за... це можна, можуть так себе назвати тільки ті, які абсолютно не дають ради теперішньому, які не вміють розв'язати проблем теперішню. Дуже знаково, що до цієї партійки належить. Товариш з Львівщини, звичайно, Батенко. І, звісно, що Батенко проголосував за англізацію України. Боже, як шкода, що Левко п'яненко його колись підтримував. І є в нас ще таке: ще такі позафракційні. Там зібралися люди різного штибу. Так, 19 їх є аж позафракційних, ще чотири особи проголосувало за, три утрималося, четверо не голосували, і один проти. Один проти цього закону серед позафракційних. За що я йому дякую? Вперше люди, вперше в своєму житті. Я дякую Дмитру Розумкову. Тому Дмитру Розумкову, який викинув мою програму велич особистості з каналу «Рада». Але в тій ситуації я йому тисну руку, що він проголосував проти. Поки що єдиний серед проти тих позафракційних. Зараз ми дійдемо з вами до глибшого аналізу, хто як голосував. Отже, ви зрозуміли, що Леову частку голосів за знищення української мови в Україні, саме так це треба трактувати. Дали слуги народу, платформа за життя та мир, голос, довіра, відновлення України за майбутнє, позафракційні. Ось ці люди створили хребет для чергового ксенофільства. У нашому державницькому житті і підриву нашої держави тепер виявилося, що є у нас і такі фракції у Верховній Раді, які утрималися. Мене це дуже здивувало. І здивувало приємно. І хоч як би я ставилася до представників тих політичних сил, але я завжди е, висловлюю свою думку абсолютно обґрунтовано і вмотивовано. Тому є така політична сила, яка завжди організовує проти мене всілякі паскудства, і, зокрема, цю історію з Соколовою, як європейська солідарність, у цій ситуації вона проявила правильну позицію. Я здивована, але вони утрималися. Цієї європейської солідарності назбиралося аж 27 депутатів, бо на більш. Що вони не заслуговували, за них взагалі не треба було голосувати так само, як за слух народів. Ну, але назбирали їх там 27. І ось вони утрималися. Утрималося скільки з них? Утрималося 18. Далі не голосували чотири, відсутні три. І знаєте, хто єдиний серед європейської солідарності проголосував за англізацію України? Той, який весь час був за московізацію, той, який говорив московським язиком, той, який весь час співпрацював з антиукраїнськими партіями. Я маю на увазі такий собі Гончаренко. Я не пам'ятаю, як він називається. Напишіть в своїх коментарях. Так, от той гончаренко, який шваркотав московським язиком, бо то його природна річ, проголосував за англіїзацію, єдиний з європейської солідарності за. Знаєте, я собі задала, що в Києві кажуть, був торговий центр, який називався Апрель. І тут прийшла війна. Ракети почали летіти, і зокрема, в апрель. І як ви думаєте, перейменувався цей Апрель на квітень? Ну звісно, що Апрель на квітень не перейменувався. Як він перейменувався? Він перейменувався на Ейпрел. Оте саме з Гончаренком. Аби лиш не українська, то нехай тепер буде московська. І я реально хочу публічно подякувати Софії Федині, що вона проголосувала проти. Єдина з Європейської солідарності, знайшла в собі сили духу проголосувати проти. Я сподіваюся, що вона не відкличе свого голосу. І і моя публічна прихильність до цієї особи вперше реально нехай звучить. І мені не доведеться забирати свої слова, коли вона відкличе свій голос проти, тому що це правильна позиція. Отже, ми вже з вами назбирали на цілу Верховну Раду аж двох людей, які були проти цього закону. І переходимо ще до однієї політичної сили: Це політична сила батьківщина. Також так от політична сила батьківщина чи не найдавніша політична сила, яка найдовше тримається у нашому політикумі. Їх є тих від батьківщини 24 депутати. 24 депутати, щоб ви розуміли загальну картину. Отрималося 10 людей, не голосувало 3, відсутні 10. 10 голосувало, 10 відсутніх, так? але 10 утрималися. І одна єдина людина проголосувала проти. Як ви думаєте, що це за одна єдина людина? Ви також будете здивовані. Я не можу сказати, що я дуже здивована. До речі, це та людина, яка, коли було безпрецедентне цькування проти мене, написала мені на телеграм-канал мою підтримку. Ця людина називається Юля Тимошенко. Можете хоч зараз головою в муру лупитися, але вона проголосувала проти закону про англізацію і абсолютно правильно. Зробила, отже, на цілу Верховну Раду знайшлися три людини, які задемонстрували свою гідність. Я не знаю, чи це національна гідність, чи це людська гідність, але це абсолютно правильна позиція. Тому що отримуватися в таких питаннях фундаментальних і базових, це означає не мати доконечної позиції. Це означає запускати в себе якісь сумніви і демонструвати свою нецілісність. Тобто, в таких надважливих питаннях існує тільки формулювання два. Так. І ні, отже, троє людей проголосували проти закону про англіїзацію. В чому полягає суть цього закону? Ми вже з вами аналізували. Але напевно, ви дещо призабули, то я нагадаю, що якщо раніше знання англійської мови обов'язково поширювалося на категорію А, і це абсолютно правильно. Тому що люди, які працюють у міждержавній сфері, вони обов'язково мають знати англійську мову і не тільки англійську мову, і це закріплено в законі про державну службу. Тобто не, мало, не було жодної потреби в тому, щоб ухвалювати додатковий закон. Але тепер потребу знати англійську мову поширено ще на інші категорії, категорії Б і категорії В. Тобто це і прокурор, це і поліціянти, це і голови місцевих державних адміністрацій. це і їхні перші заступники, і просто заступники, і так далі. І що най, найогидніше, коли читаєш у цьому законі, що якщо якийсь іноземець вимагає інформацію англійською мовою, то в Україні держава має йому надати цю інформацію англійською мовою. Це, це вершина рабства і глибина падіння. Бо насправді це його проблема, коли він приїжджає в Україну, хай собі купить розмовник і вивчить кілька слів, коли він хоче розв'язати тут якісь питання. Це означає, що у нас буде створена при владі привілейована каста знавців англійської мови, і таким чином влада знову буде відрізана від народу. Крім того, фокусування лише на англійській мові збіднює нас всіх, тому що значна частина українців вивчали і французьку мову, і німецьку мову, і еспанську мову. Кожна мова прекрасна, з якої це рації ми обмежуємо себе англійською мовою, яка аж ніяк не представляє не представлена в жодній державі, що входить до Європи. Європейської унії як основна мова спілкування. Друга царина. Хочу наголосити на тому: найстрашніша вона охоплює сферу освіти. І, і, і ця англіїзація сфери освіти випливає з так званих концептуальних засад англіїзації 2014 року, а потім це було вже за того плагіатора Сотенера і Неука повторено методичних рекомендацій 2023 року, відповідно до яких фахові дисципліни у вишах слід читати англійською мовою, запроваджувати курси фахових дисциплін, відповідно англійською мовою читати мову за професійним спілкуванням і для академічних цілей. 里。Daily. Але найстрашніше, зрозуміло, що у вищій школі треба посилено вивчати англійську, німецьку, французьку, знову нагадую, не обмежувати лише себе англійською мовою. Але найстрашніша новація, яка є в цьому дикому законі, це запровадження англійської мови в освітньому процесі для дітей увага раннього, молодшого та середнього дошкільного віку, в середніх закладах дошкільної освіти. Тобто, коли психофізіологічні особливості дитинки абсолютно до цього не готові. Це руйнування дитячої психіки. Для того, щоб ви зрозуміли, як руйнується дитяча психіка, коли дитина вдома чує одну мову, раптом потрапляє в садочок і там чує англійську мову, яка не є абсолютно спорідненою з українською мовою. Що відбувається з психікою цієї дитини, читайте Бориса Грінченка оповідання. Дзвіночок. Оце, напевно, найстрашніше, на чому я хотіла наголосити, коли запроваджують англійську мову саме у дошкільні заклади. І нарешті ще одне, що викликало багато суперечок в суспільстві дублювання англомовних фільмів українською мовою. Суспільство на це зреагувало найгостріше, тому що суспільство міряє світ прагматичними категоріями, тобто не так зреагувало суспільство, як ті, які заробляють на дублюванні. Хоч це дуже добре, що наші артисти заробляють і дуже добре дублюють. Тому законодавці, якщо їх так можна назвати, а не потолочкася, яка сидить у парламенті. Обіцяли, що в другому читанні це заберуть і англомовні фільми обов'язково будуть мати український переклад, а не лише. Субтитри як для не зовсім повносправних людей. В результаті ми дізнаємося з вами, що 10% фільмів все-таки у нашому прокаті англомовних будуть демонструвати без перекладу. І, звісно, якщо люди не будуть ходити на такі фільми, вони будуть правильно робити, якщо не будуть ходити. Бо якщо людина хоче дивитися англомовний фільм, то їй не треба йти до кінотеатру, вона собі його знайде приспокійно на іншій платформі і подивиться і буде таким способом вчити англійську мову. Бажано ще французьку, німецьку і іншу. Так, от, якщо будуть порожні кінотеатри, будемо сподіватися, що вони будуть абсолютно порожні, то тоді держава із власного бюджету буде відшкодовувати кінотеатрам. Тобто, ви сподіваєте, держава з моєї кишені, тому що я плачу податки, буде платити кінотеатрам за те, що в порожньому кінозалі йтиме фільм англійською мовою. І 10% таких фільмів будуть йти. Тобто держава не доплачує за вивчення державної мови для створення курсів з української мови, для спецкурсів з культури мови і так далі. Держава буде платити за англіїзацію українців. Нічого нового раби так себе завжди поводили, коли мали чітко визначений господарів. А чітко визначений господар був колись Екатерина II, така собі німкенія, яка працювала під Московією. Саме вона запровадила 15 чи 10 відсотків. Вже не пригадую за обрусєння краю. То тепер ми маємо скільки там 20 відсотків за обангличення краю, як казала свого часу Леся Українка. Так, от, шановне панство, щоб ви не думали, що я самотня у, у своїй критиці, звісно, що серед наших філологів геті самотня в критиці англійської мови, зокрема публічній, то на превелике щастя, головне юридичне управління апарату Верховної Ради дало вкрай негативну оцінку цьому законові. І мало хто е, знайде цей висновок, хоч він є у відкритому доступі, але мало хто зверне увагу на те, що є притомні люди в нашій країні, які з правового контексту аналізують це нікчемство, яке запропонував Зеленський в День Конституції минулого року, а зреалізовано було цього року. Тобто я лише зацитую вам один нюанс із висновку головного юридичного управління, яке було скеровано на комітети. З міжнародно-правових зобов'язань України чуєте, нам розповідають про те, що ми інтегруємося до Європейської Унії. Отже, ми маємо знати англійську мову. Так, отже, з міжнародно-правових зобов'язань України не випливає не випливає обов'язку держави зі встановлення на законодавчому рівні статусу англійської мови, як мови міжнародного спілкування, як в процесі адаптації законодавства України до ЄС, так і в рамках членства. України в Раді Європи, тобто цього не вимагають міждержавні угоди. Навпаки, в Європейській Унії цінують кожну мову, і щойно Україна стає членом Європейської Унії як українська мова набуває всіх своїх прав, і ви пишете до Європейської Унії українською мовою папір, і вам відповідають українською мовою. Це називається рівність всіх, а не домінування однієї мови в Європейському Союзі, до речі, з якого і Великобританія правильно зробила, що вийшло. Крім того, акти права Європейської унії не зобов'язують держави, члени Союзу на законодавчому рівні врегулювати пріоритетність застосування будь-якої мови з офіційних мов ЄС, зокрема у сфері надання послуг, про що кричить наше племя бутокуди або прямі вороги, а холої їм підспівують. Йдеться про освітню сферу, де вона повністю завалена англійською мовою. Йдеться про медичну сферу, з якої цараці наші лікарі мають спілкуватися англійською мовою з хворими. Чи в культурній сфері маю на увазі фільм англійською мовою без перекладу, в діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, а щодо органів місцевого самоврядування, це взагалі повна і абсолютна дискримінація. Наголошують у висновку на такому, що згідно зі статтею регламенту номер 1 від 6.10.58 року щодо визначення мов, що застосовується європейським економічним співтовариством, до офіційних та робочих мов. Установ союзу належить увага 24 мови. Належить 24 мови, тобто мови, що застосовуються в державах членах ЄС, тому зважаючи на практику розширення ЄС. Після вступу України до ЄС, повторюю ще раз, до числа офіційних та робочих мов установ Союзу увійде і українська мова. Тому замість того, щоб скористатися нашим колосальним впливом сьогодні на глобальну політику, а на глобальну політику, ми впливаємо через найважливіший інструмент мову. Ми згортаємо свою мову і використовуємо чужий інструмент для знищення своєї національної ідентичності. Фантастика! Дожилися на 10-му році. Нашої національно-визвольної війни. Хтось послухав цей висновок юридичного управління, ну то ви, хоч би, послухайте і знайте, що ми не пропащі, що серед нас є притомні люди, які розуміють, що з нами роблять. Не завалили нас ні московською, ні польською, ні грецькою, ні болгарською свого часу призупинили наш розвиток. Розумієте? Так само і призупинять з допомогою цієї мови. І ще на одному я наголошую із цього висновку юридичного управління, щоб вкрай небезпечно заводити. Ти англійську мову для дітей дошкільного віку, це знову ж таки те, на чому я наголошувала, не читаючи, ще висновку юридичного управління, тобто зміни до статті 10 закону України про дошкільну освіту. чуєте дошкільну нашу тим дітям в 3-4 роки англійська мова вони що, на міжнародному рівні вже йдуть комунікуватися, укладати угоди з ким що відбувається. Частини 3 та 4 цієї статті редакції пропонують встановити, що обов'язковим у закладах дошкільної освіти є як вивчення англійської мови для дітей старшого дошкільного віку, так і використання англійської мови в освітньому процесі. Увага для дітей раннього, молодшого, дошкільного та середнього віку. І власне юридичне управління дивується. У зв'язку з цим не є цілком зрозумілим, яким чином англійська мова обов'язково використовується в освітньому процесі. Для дітей раннього, молодшого дошкільного та середнього дошкільного віку, якщо її обов'язкове вивчення дітьми розпочинається лише на етапі старшого дошкільного віку. Дурні солом'яні, що ви робите у Верховній Раді? Діти починають системно вивчати англійську мову на етапі старшого дошкільного віку, а ви вимагаєте, щоб англійська мова панувала вже в середовищі дітей раннього віку, тобто, це до такої міри абсурдні речі, що їх неможливо інакше тлумачити як ворожі, як абсолютно ворожі. Раніше ця ворожість була винятково через московський язик чи через угорську мову. Тепер ця ворожість прийшла до нас через англійську, яку, звісно, треба вивчати про що мова, але не замість. Української ось така історія на теми англіїзації, і моя відповідь тим коментаторам, які кажуть, що моє поновлення у Львівській політехніці відбулося коштом того, що я не буду критикувати закон Зеленського про англізацію. Пряма відповідальність за цей закон лежить передусім на Зеленському, тому що саме Зеленський його запропонував, і Зеленський вніс цей закон у папку невідкладних законопроєктів. Бо є законопроєкти, які можуть лежати, а є невідкладні. Він педалював це питання. Отже, це йому потрібно для чого Власне, для того, щоб нейтралізувати розвиток української мови і розвиток національної свідомості. Як завжди, шановне панство, тримає, триває наша з вами акція, Книга з бібліотеки Ірини Фаріон для Збройних сил України. Тобто, я пропоную книгу зі своєї бібліотеки, виставляю її як лот, пропоную свою ціну. Ви пишете тоді мені на електронну пошту. Пропонуєте свою. Той, хто запропонував найбільшу, отримує цю книжку у подарунок. Я надсилаю її вам на нову пошту або куди вам зручно. А кошти ви надсилаєте на потреби бригади Рубіж, а саме двох батальйонів Свободи і Сила Свободи, а також п'ятої штурмової бригади нашої. І, звісно, що якщо будуть потреби особливі виникати в інших бригад, то ми будемо їм обов'язково допомагати, тому що ваші пожертви дуже поважні. Я дуже дякую е, тим чарівній пані Марії і пані Поліні, які е, отримали книжку Дмитра Донцова, дві літератури і книжку про голодомор. Я ще не встигла надіслати. Таким чином, ми надіслали для наших воїнів 7100 Гривень. Тому сьогодні я вам пропоную книжку о... просто виняткову, виняткову. Тому що авторка цієї книжки, моя колега з катедри української мови, на яку я повернулася, до речі, це вже ніби офіційно, Долівської політехніки, дякую вам за підтримку. Книжка Оксани Микитюк. Це найкращий Посібник з української мови в Україні, це не тому, що це моя колега, а це тому, що реально найкращий посібник з української мови в Україні, зроблений за дуже класним принципом, а саме принцип самобутності, системи і норми. Тобто, ви маєте універсальну книжку з української граматики, що побудована за принципом структуралізму. І одночасно це книжка, яка базується винятково на особливостях української мови, тобто, що українську мову відрізняє від інших мов. І ще тут є один контекст. Звичайно, обов'язково тут присутній історичний контекст для чайників, тобто для тих, які в це входять. І тут є ще один контекст: культура мовлення, а саме нормування мови. Тому я пропоную стартову ціну для цього шедевру від Оксани Романівни Микитюк. Дві. Дві тисячі, які підуть нашим воїнам на дрони, на все, що їм потрібно. А ви, якщо хочете, то я організую вам автограф від Оксани Романівни. Крім того, ця книжка повністю насичена е е малюнками моїх студентів-архітекторів, які свого часу малювали мову. Ось така моя пропозиція сьогодні. Тримаймося, будьмо сильні, ми наблизили нашу перемогу точно ще на кілька днів. Слава нації і смерть ворогам, і вічна пам'ять нашим героям, передусім, Миколі Коханівську.